Давайте поговоримо про наших сусідів. Сьогодні пан Андрій Сибіга, наш міністр, був в Польщі, чи, мабуть, є. Вчора він був у Будапешті, в Угорщині. Про Угорщину ми зараз поговоримо більше, тому що якісь процеси відбуваються, навіть зважаючи на те, що міністри зустрічали з пан Сіярто і пан Сибіга наодинці, ну, тобто тет-а-тет. Там навіть зустріч їхня відбулася фактично вдвічі довше, ніж планувалося. Про щось говорили. Але ж є про що. Угорський прем'єр Віктор Орбан вирішив знову погратися у миротворця, і ось під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку він працював над організацією мирного саміту, на який нібито мають вже запросити ж Україну, але й Росію. Про це він заявив у інтерв'ю Роджеру Кьопелю, проросійському, до слова, журналісту, який, нагадаю, системно захищає Путіна, а раніше не раз був гостем німецькомовної редакції російського мовника «Russia Today». Пан Орбан пояснив йому, що цей саміт стане продовженням його миротворчої місії. Так, за словами угорського прем'єра, він хоче повернути європейців до активної ролі у мирних зусиллях, а оскільки Київ і Москва не надто охоче йдуть на діалог, міжнародний тиск допоможе їм дійти до певного рішення, вважає Віктор Орбан. При цьому дата і місце проведення саміту він залишив невідомими.